Добрий день всім, хто дивиться. Будемо сьогодні згадувати, на чому я там завершила і чим має займатися нині мій Генрі. Він вже в мене як панич і виглядає, і вже ми всі знаємо, що він панич. Так, я там собі грандіозні плани будувала по тому, як я буду проходити, як я буду писати, і як я буду взагалі все це робити і жити. Але вже проходимо так, як є. А відео на YouTube, мабуть, будуть якісь там, не знаю, те, що буде цікаве, буду викладати, чи щось в такому сенсі, бо всі ті мої прекрасні плани вже ніяким чином не справдяться. Піду, мабуть, main quest поки зроблю цю частинку. Це, блін, з Epic Games погано тільки те, що в них немає для стримерів ніяких плюсів. Бо якби я купила собі Kingdom Come в Steam, то могла б там себе форсити на їхній сторінці. А тут не можу. Що ж, так, розпитайте у таборах, чи хтось потребує допомоги, поговоріть із майстром Фейфером, поговоріть із інтендантом, поговоріть із паном Дивишем, поговоріть з... Коротше, з усіма треба поговорити. Так. Це спить. Що ти тут їсти хочеш? Хоче. Так. А що взагалі тут? Чого я не в цьому? Там, де я мер Прибіславиці. Так. Вони ж біля Тальмберга десь. А, це, мабуть, я хотіла зараз іти до Куно, робити ці квести з ним. Тому в мене так і грошей багато в себе в торбі. Добре, тоді робімо сьогодні битву бастардів. Я так розумію, такий у мене був задум. Добре, ходім. Цей доп називається «Битва бастардів», і вона так називається через те, що Генрі ж бастард, як ми вже всі дізналися, бастард цього Радзига. А другий тут, одна тут така людинка є, він теж бастард. Далі спойлерити сюжет не буду, але взяла я цей квест у Радзига, коли ще той не був поневолений в Тальмберзі. Типу, підходити до нього, там, десь після того, як ви відбиваєте Прибіславець від бандитів, можна підійти до Радзига і спитати, на дорогах небезпечно, може можна цьому якось зарадити. І він каже, так, я взагалі-то найняв одну, так би мовити, банду, яка не зовсім банда, це вори в законі, щоб вони в цьому допомогли, бо ось цей їх табір, їхній вожачок має з Радзигом певні невиконані якісь там, коротше, це нам все розкажуть потім. Ну і от я допомагаю Радзигу, так би мовити, в цьому всьому. Прослідкувати за ними, аби вони не зробили тут якоїсь біди в провінції. I'll be with you. I'm looking for Sakuno. Sakuno? Baron Rickvold. Isn't this his camp? You won't get nothing out of him. А, блін, He не must be Radzig's прогрузився. man. I heard he was supposed to send someone. Yes, Sir Oh, Radzig sent me прогрузився as a нарешті. guide. I'm Henry. I'm Jakey. And this here fella, we call the Stone. I can see why. What's up with him? Cat got his tongue? No, more like the dog got it. The executioner's dog. When the executioner ripped it out of him. Anyway, you better come along with me. I'll introduce you to the other fellas. And the chief. These here are the Bearman brothers. Petter and Jan. They're a barrel of laughs, except when they're too drunk to string two words together. Like now. Don't get on the wrong side of them, though. When their blood is up, well, it ain't a pretty sight.
Pleased to make your acquaintance, I'm sure. Never mind the fancy poses, Stefan. You're trying to kill the fucker, not teach him how to dance. And you, Dangler, stand your ground. Don't let him lead you round by the nose. Блін, це зараз мені можуть побити Sir? мій армор. Ну, не армор, Sir? а в чому я This тут is прийшла. From Lord Kobler? Ah, it's about time Radzig got round to this. We need someone who knows their way around these parts. Leave off with the bowing and curtsying. We don't hold with that tomfoolery here. Jakey! Where the hell are you sneaking off to? Go to the farm and get water. The lads are thirsty. But I went last time. And you'll go next time, you ungrateful pup. Get your ass moving. Цей актор, до речі, грав батька Генрі, You pull him out of a якого pile of вбили в shit, першій арці. and they thank you with back talk. Where were we? Oh yeah. We need a guide who knows these parts. So I hope I can rely on you, Herman. That's Henry. Right. Well, as I said to Radzig, I don't want to carry any dead weight. We could find ourselves in some very tight situations where every sword counts. I know how to handle a sword, all right? I've heard a lot of fellas say that. They still ended up on the wrong end of one. We'll find out. Stefan, take a break. Dangler, let's find out what Harold here can do. Sure. No problem, Chief. Переклад неправильний. You'll die for that. Та давай роби щось. Я вже забула, як битися. Я не хочу, щоб ти мені все зламав. Я, блін, прийшла сюди в цьому. Не в обладунках. You didn't fare badly at all, I must say. You can ride with us. All right. Good. Thanks. Don't thank me yet. You don't know what you're letting yourself in for. Should we ride out? Aye, we ought to set out on patrol about now. Hope you've got your kit ready and whatnot. I'd like to head to the north. Is there anything interesting that way? North of here, Samapesh and Merhoyed are that way, and Talmberg is a bit further on. There's stables in Merhoyed. I wouldn't mind paying a visit to those stables. We can go through there. And from there? From there, we'll follow our noses. Something interesting is sure to turn up. I feel it in my bones. Mount up and let's go. Sure. Chief. Ой, блін. Тут треба перевдягтися було б. Пошматую свій одяг. Так, поки не пізно перевдягтися. Вон це вдягну. Стильно. Гарно. Так, стоп, штани. За 40 гривень. Так, все, готово. Я обожнюю це. What a fine day, eh, brother? Indeed, brother. You know what I like best about days like this, Jan? The scent of chamomile wafting from the hillsides. Among other things. Ah, like the rounded hills, rising, purpling, all soft and pink in the sunlight. And the fertile valley below, spreading wide and inviting. Dew glistening Мені in так не a подобається mossy тут hollow. швидкість, як The рухаються sweet NPC-шники aroma на of honey in the конях. air. The sturdy poplar, От я standing перейшла... tall and erect. Aye. It reminds me of that day. That day when the two of us fucked Fletcher's ma. Very droll. You'd make a stuffed bird laugh. Your ma's a stuffed bird. I stuffed her myself. I can't smell any chamomile. Well, men, how are things? May I? Yes, Fletch?
how shall I put it? I'm a little concerned about the prospects in these parts, Chief. Oh? How's that? I've been looking around, and if you'll pardon me, it seems to me that we've been stuck for a long time in the arsehole we're on. It's not Paris, France, I'll grant you. What I mean to say is, I haven't got any kit or arrows since the day Jakey joined me. It makes me uneasy, Chief. I see. What about the rest of you? I don't know what Fletch is moaning about. There's plenty of booze and loose wenches nearby. Not to mention fools in the taverns who don't know when to stop rolling those dice. Dangler? It's the arsehole of beyond everywhere we go. It always makes me uneasy. Jakey? Fletch can complain. I was supposed to get a suit of armor, and all I got was a shitty kettle hat. Sorry, but they don't do homeworks in girl sizes. Oh, well how did you get yours then? All right, I appreciate your honesty, lads. Don't worry, there will be plunder. We're here to fight, and to the victor the spoils. That's how it's always been. But no purse of silver will shed blood for you on the battlefield. That's what this company is for. And I hope you never forget the golden rule. You can joke all you want, moan all you want, but nothing will keep your skins in one piece better than trusting your leader, who you choose by your own free will. So don't ever forget that. Amen. Оце так. Let's go! Behind me and keep your eyes peeled. Нарешті вони почали рухатися, не тільки базікати. А все одно вони повільніше, ніж я, рухаються. Хоча я на стартовому коні. What do you think we can expect this time, fellas? Groschen, hidden in a piss pot under the bed. A nice chunk of beef. No one there would be eating. On account of it'd just fall out through the holes in their bellies, eh, brother? О, нарешті ми доїхали. My mouth is already watering, brother, and I ain't even touched the purse yet. Once you get your hands on some loot, I'll be happy to plead for your hard-earned grub back at the camp. Poor old Fletch never gets to see the action from close up. What about you, Dangler? What do you expect to find? Futility and human suffering, like always. Always full of good cheer, eh, Dangler? Why don't you take a leaf out of Stone's book? Shut the fuck up. Jesus, I wish you'd all shut the fuck up. Ну, Keep your eyes peeled, though. There might be someone hiding out here still. Look for clues and question the survivors, if there are any. я робила це лише один раз, тому я не пам'ятаю тут всього, як в мейн-квестах. Jesus Christ, what a massacre. Пам'ятаю тільки в загальних цих рисах. They weren't even armed. Looks like it happened fast. Зате тут можна оці попідбирати, здається, стріли, я не пам'ятаю. Начхати. Так. Тут же все пограбоване. Тут взагалі забиті двері. Та ну, бляха. Ого. Стоїть, молиться. Який милий хлопак. О, корови. Може, можна було б собі в Прибіславі забрати, ні? Ну ні, то ні. Ти чим тут зайнятий? Isn't a radish from a You found anything interesting? Fuck all. They cleaned him out good and proper. But one fellow was still alive.
And what did you do with him? Don't you worry. I seen plenty of wounded fellas, and he wouldn't have made it. So, I put him out of his misery. I see. And did he tell you anything? He mumbled something about some lord something. Zool, I think. Zul? I never heard the name. Me neither. But I don't know too many nobles. This'll come in handy. And this. Not much of a harvest so far. Still smouldering. Whoever torched it can't have got very far. Так, спочатку тут обшукаю все, здається, я ще не все обшукала. Ясно, з цим поговорити не можна. They turned the place over good and proper. Poor wretch. О! Kuno will want to know about this. Де тут лист? Ага, ось. Послання для пана Радзига. Нічого не бачу, підемо на світло. Читати. Та ну твою бісову кров. Так. Радзиге кобила, недобросовісний ти звіре, позбавлений християнської моралі, я звинувачую тебе. Ти відмовився від чести і чесності, коли вчиняв жорстокі і зловмисні дії проти мене і моїх предків. Я називаю тебе покидьком за ті паскудні вчинки, про які ти, звичайно, добре пам'ятаєш. Я викликаю тебе на двобій, як і належить рицарській чесноті, щоб ти припинив боягузливо ховатися у стінах замку та захистив свою честь і честь вашої родини. Як того вимагає шляхетний статус. Якщо ти відмовишся це зробити, то я піду цими землями і правдиво всім розповім, що ти є ганебним нікчемою, нерівною порядним людям, і приб'ю твій щит до ганебного стовпа. Я клянуся перед Господом, що дію справедливо, зв'язаний родинною честю, і вчиняю проти тебе лише те, чого ти заслуговуєш. Моя претензія спрямована лише на тебе, але чим більше ти ховатимешся від мене, як боягуз, тим довше я буду мародерствувати і грабувати цю провінцію, і це буде на твоїй совісті. Підписано 22 червня 1403 року паном Гагеном Зулом. Ми знаємо тепер, що це 2 червня. Так. Треба було пойти пошукати їх, мабуть. I found this shield in a shed along with a letter. Seems like someone left us a message. Show me that. I know that crest. It's the house of Zool. A dangerous lot, God's truth. I don't think we'll find anything else here. We'll stay here a while, just in case. And you should go and report to Radzig what happened. Як? Він же ж What do you know about these трошки Zuls? зайнятий. A family of impoverished nobles. They fought in the Margraviate Wars in Moravia. But what they're after in Bohemia, I've no idea. I thought I could go and search for those raiders. They might not have gotten very far yet. All right. It's always good to have an extra pair of eyes. We'll keep searching here for a while, and then head back to the camp. Kuno, your men are robbing the dead. What did you expect, Henry? Old habits die hard, and most of the lads ain't had an easy life. Or maybe it's time they turned over a new leaf then. You ought to be a priest. Try telling them yourself then, if you want to hear some choice swear words. Дякую.
Переконати б я його не змогла, а поводити себе як якесь... Як воно називається? Боже. Ябіда, я не знаю, як це українською мовою. На жаль. Не знаю, куди б вони могли податися. Можливо... Ану, ти. Рябко. Рябко. No one's a match for me and you, eh? Одразу нападе на них. Мені підказує, що вони десь можуть бути... Могила. Ні, не буду я копати, ну хіба? Чи покопати? Блін, так цікаво, що там? Немає лопати, все. А в мене на коні лопата, я так думаю. Ні. О, все, лопати нема, тож не будемо тут займатися мародерством. На мапі, зазвичай на мапі показують. Ага, ось. Тут, мабуть, табір. Ага. To heal, mutt. No one's a match for... Ай, блін. Ні, не те, не те, не те, не те. Стій, стій, стій. Моц. Іди сюди. Так, ще команда поряд. Here. О. Це точно... Це точно ці... Чуваки, чи не ці? Більше на поло все схожий. Get him. Véletlenül kibújt. Gyűjtsd az erőt, szükséged lesz. Так. Що в тебе тут цікаве є? Абсолютно нічого. Стріляю з лука я паскудно. Але це в будь-якому разі, мабуть, не ті. Блін, зовсім не попадаю по ньому. Beszarásként, pont amikor kedvem lenne valakiből kiverni a lelkem. Emberek, vigyázzatok! Vigyázz! Itt a jelenség! Ой! Паскудство, це не ці. Не той кемп.
Надто складний. Бекон. Так. Відмичка в ньому є. Про всяк випадок. Точно. Не забувати. Цей по мені попав. Так, добре. Що? Та тут трупаки валяються, моц. Так. Так, це тут могила. Відзвітуйте пане Радзогу. Так. Так. Обов'язково. Я, до речі, тепер знатиму, що поки Рацик в полоні, я то можу почати цей квест, але продовжити ні. Коли я його звільну, там не дуже так багато часу буде на те, щоб цим займатися, але ну добре. Це що, загадкова місцина. Тут хтось якісь ритуали роблять язичницькі, це точно. Так. Той би, блін, ведмідь хоч би спитав би у того недобитка, куди вони могли піти. Що тут було? Заснути, зберегтися. Ні, ну хіба. Так. О. Poor creature. Hunted down like game. Ага. То це для цього заснути, зберегтися. Ну давайте годинку поспимо. Я сподіваюся, що ніхто нікуди не втіче. Так, сподівалася сьогодні битву бастардів пройти і не пройду тепер. Так, добре. Полювання це можна он косуль, щоб мій собака повбивав. Ага, ось сліди. На дереві. Оглянути їх чомусь не можу. Looks like they carried away a lot of stuff. They went this way. Seems they met some resistance at the farm. What a waste. But at least I know which way they went. Мабуть, тут стежиною. Ага, воно вони. Це російський. But it's already full. What's going on there? Gone weak in the knees, have you? А ви зразу нападаєте? You'll pay for that. I'm gonna try this. Добре, що зберіглася. Come here. Та дайте мені роздуплитися трохи. Is that the best you can do? Is that all you got? Якого біса ви мене пробиваєте? Блін, залагована параша. Так, мінус другий.
Цього не пробили чогось. Цей би мав би мерти. What's the matter? Come on. Jesus Christ! Is that all you've got? Хлопці, я ж вас усіх не бачу. I'm going to enjoy this. Так, ще один. Вам до вподоби, хлопці, битися оце з одним чуваком? Поламайте мені весь армор. Так, вас вже лише троє залишилося. Та як же ж ви задовбали бити мене? Так, ще один мер. Чудово. Fucker! Так, ти один. Десь в тебе швидкі дуже атаки. Мінус цей. Та ні, чувак, ти тільки один залишився, тобі вже точно жопа. Жопа срака, можеш втікати. Що ти такий, блін, непробивний, прям як я? Що? Скільки вас там було? 10-ро? 10 мене бити вам було прикольно, так? Та що ти хахакаєш? О, ти дивися. God! I'll wring your neck, you cur. Та ні. Точно ні. Мій моц мене спасає. Та чого воно не пробиває тебе? Моц трохи втомився. Все. Та, Крайс тут не при чому. Це Генрі, обскалець. Так, добре. Зараз витрачу все і не полагоджусь точно. Ну так, каптур йок. Ну, в принципі, ще не так погано, як я думала. Так, беремо тільки те, що за 1000. О, відвар з нагідок мені дуже навіть потрібен. Ні-ні-ні, не те. Отак. Мам, їх 7. Так.
кров пустити вони мені так і не змогли. Це хтось утік, так? Ти ж, мабуть, Лукар. Що це твоє? Здоровань. Так. Щось погода сьогодні то літо затихає. Звичайний щит. What's going on there? Ага, це все ж таки хтось утік. Привітики. Well, I never. Що ти? Та ні, ця шабля гімно. Це. Ніхто їх не купує за нормальну ціну. Так. А, це я... Ну. Добре, я їх полагоджу, а потім продам. Набір коваля, все. Це оце тарабанили яблука? Серйозно? Зелені шоси. Ага, це торби за... Да. Начебто все. Так. Якось не густо. Вафенрок. Хустка на голову, робочий одяг. Не, я можу Терезі таке подарувати, але на хіба. Вона в мене гарніше ходить. Ганчір'я. О, тут гроші. Коротше... Нічого цікавого. Що там за квестом? За квестом треба піти до Рацега і йому розказати, але... О, кабан. Привіт. Втікає. Щось і тут? Все ще чи ні вже? Та, напевно, як він і казав. Трошки побули і поїхали назад в табір. Табір в них біля ледечка. Не, ось тут табір. Ага, ось у мене тут навіть ліжка є. Це вони тільки приїхали. Вони тільки приїхали. Зараз всі розійдуться по своїм позиціям. Господи, що ти хочеш? What is it, Jakey? The stone wants to talk with you, if you can call it that. Probably about that ring. What ring? Ah, no one told you about it. The fellas call it the Ring of Bacchus. It's a kind of game we play. Kuno gave us this ring. It's just a worthless bauble.
But when we're at the tavern, Kuno pays everything for the man who has the ring. So we steal the ring from each other and try to trick each other. Well, actually, just the others. They won't let me play. Kuno says I'm too young to get boozed up. That sounds like a lot of fun. But I don't have the ring, so why does the stone want to see me? He probably wants you to steal it from someone. Since you're new, the fellows will talk to you and it won't be suspicious. All right. I'll have a word with him. Jakey sent me to you. Something about a ring? Mm-hmm. I suppose you want me to get it from someone? Mm-hmm. Who has it? Дресирувальник, серйозно, вони так. Jan Behrman? Peter Behrman? Does Dangler have it? All right. How should I get it? Переклад, звичайно, як завжди, на висоті. Там є так перекладено, тут так перекладено. Коротше. Фантастика. Куно. Hey, I want the ring of Bacchus. I heard you have it. So you come and ask me for it. Well, that's a novel approach. Well, you don't just have to steal it from each other. Why not play for it? No, I don't play dice. But we can duel for it. All right. Why not? I'll wager the ring, and you put up some groschen, all right? Sure. I'll wager that. That'll do it. Well, now it's something worth fighting for, so you better watch out. Bugger! Oh, I'll slay you for that. Чувак, тільки що на мене ціла банда з 10 напала. Ну, чи я на них напала. Kurva! Я думала, ми з ними будемо просто говорити, типу, я їх спитаю, що ви тут робите? Ну хіба ви це все покрали? Я вас всіх поріжу. Ну, дипломатію, типу, проявлю якось. А вони зразу на мене напали, трясця, ну. Гадство. Давай, моя, кільце. Каблучку. Fair fight. I don't like giving it up. Well, at least I won't get so plastered next time. Just watch how it doesn't get pinched. I'll do that. Thanks. Ну що ти? I got the ring from Dangler. Yeah, well, I suppose there's not much more either of us can say about it. Yeah, thanks to you too. Ого! Книжечку мені дав. Блін. Це не моє ліжко, очевидно. Що це тут стоїть? Скарб, який ще я можу відімкнути. Anyway, так. Так
Ліжка да ліжко. Щось ця погода мене добиває. Серйозно? Оце моє ліжко? Та ну ні, пацани. Будьте здорові. Відчепися. Так, цей намаханий. Треба тут почекати ранку, тому що будники не захочуть з мною говорити, вони будуть спати, скажуть відвали. Так, де в мене тут книжечку мені дали? В такій темряві ще й читаю. Yeah. Певно, тут десь якась... Мені треба було трошки іншим шляхом їхати. Блін, тут тільки світає. В лісі що погано видно. God be with you. Good day. I'm looking for some pitch for Talmberg. Already? What happened to the last lot we supplied? I don't know, and it doesn't matter. Do you have any, or don't you? I do. I had a buyer lined up, but it's been a while since he showed his face. What do you need it for? Talmberg's been taken by a horde of brigands, so we're laying siege to it. We could use some pitch. Oh. Christ's blood. I hadn't heard the news. All right, it's all yours. You gave us a hand with that ginger when we needed it, and if it's for Sir Divish, I know my duty. If you want to haul it away yourself, feel free, or I can get someone to deliver it to you. Thank you. God bless you. Goodbye. Так, що там іще? З Яном говорити не можу. Так, непровантажений Дівіш. The Lord be praised. What brings you to me? How do you feel, Sir Divish? How's the shoulder? I felt better, boy. I feel awful, truth be told, and my shoulder's paining me. Let someone tend to the wound and you'll soon be better. The flesh can be healed, perhaps, but the spirit... Henry, can you do something for me? What is it you need, sir? I need a priest as well as a physician. The closest was in Rovna, but I don't know what happened to him. And then there's the one from Ujits. What's his name? Godwin. But why would you need a priest? The wound will heal, especially with the help of one of the monks. It's not about me. I've got a lot of wounded here that won't see morning, and dead men, and I have to confess my sins. Good luck, Ben. Боже, мій малий, чого ти такий злий? Все ще не можу з ним говорити. Чого лікаря? А, мабуть, Нікодімоса треба. А я хочу спробувати сюди піти. Побігай з усіма, поговори. А, це не Бернард. А де Бернард? Він що, спить?
Ясно, все з ним. God save you. What can I do for you? How are we doing with the food? Who wants to know? One of their lordships? No, I just wondered if there was anything you're short of. Oh, I see. The lordling is wondering if we're in urgent need of anything. Well, to tell the truth, we don't have much meat. They bring it round often enough, but never as much as they should. Yes, I've heard something like that. I'll say. Every other man's moaning on about it. The gamekeepers are doing all they can, but they can't keep up. So if you know how to help them out, bring it right here. I'll take care of the rest. Fine, I'll keep that in mind. Do we have any beer? Christ, I wish we did. Our ale's all gone and we've drained the local inn dry. That's bad news. Don't I know it? You can't go and catch a beer in the woods either. But if you happen to know about some, let's hear it. News like that'd refresh me almost as much as a drink. And the lads, too. Так, поки Good що luck не, to you. не звітуватиму йому про смолу. Бо тоді може закритися квест, мені скажуть, що все. З інтендантом я про все поговорила. Так, Бернард спить. Не знаю, чого вони назвали юний пан, якщо панич в нас є слово. Але добре, цей переклад, в принципі, фантастика. Від початку до кінця. Так. О, Симон. God be with you. I need your help, Father. And what's troubling you, my son? Me personally, nothing. But Sir Divish is wounded and seeks to make his peace. And there are casualties at Talmberg and wounded men who may not live to see the morning. I understand. There's much work to be done by a priest. Feel free to return to your duties, my son. I'll bundle up a few things, tell the neighbors, and head down the road myself. Thank you, Father. Farewell. Все ж таки можна з цим домовитися. Так, добре. Косулі, мабуть, десь на околиці отут мають бути. Люблять такі місцини. Угу. Так, і де вони? Ага. Ну, давай. Get him! П'ятдесят три, це якось маловато. Тьох. Ну, тут залагала. Так, а де вона ділася? Брати. 110. Та я зрозуміла, Рябко. Та, блін. Пес тільки двох може піймати. Ті інші пішли в ліса. Ну, йди сюди. Так, просто якщо ми вже почали полювати, то треба полювати...
Собака все ще втомлений. Може за ними просто слідкувати. Бо це теж нелегко. Поки мій собака вон. Ну куди вони поділися? Вон собака вже не втомлена, а косулі кудись поділися. That's him. Сподіваюсь, там не заєць. Ну. А, то заєць все ж таки. Ага, зараховується, добре. Просто кабана собака не вб'є. Як і оленя. Ну, типу, його заганятиме. Оцей вже відправився, як і обіцяв. Так, ага, воно косулі. Нові заспавнилися. Трястя. Давай полювання, прокай. Та щоб вас. Молодець. Ну ти розумничок маленький, так? Я вже, мабуть, і в зайця не попаду. О, ні. Попала. В зайця я попала. О! Мабуть, я думаю, що можу тобі віддати одне. Де мій кінь? Що ти мені приніс? Слухай, Рябко, він пустий. Дякую. Так, а ну перевіримо м'ясо. Так, більше 200. Треба швидше, щоб м'ясо не протухло. Але це я знаю, що він абсолютно точно мені пиво продасть. Ті почнуть мені казати: ой, у нас у самих мало, оця вся срань почнеться. Боже мій милий. Матвій, де ти роздобув такий скарб? Jesus, what have you been up to? А ти? See you later. Good day. Навзаєм. Andrew, there's no more beer in Talmberg, and the soldiers are starting to grumble. Can't you send some there? I could. There's nothing in it for me. Just as a matter of interest, who do you pay your taxes to? You're saying I should be paying the Talmberg told Sir Divish? When Sir Havel of Volbeck was the master here, I managed to wriggle out of it.
Nobody's come collecting since. Well, right now, there are 3 noblemen camped by Talmberg, one of whom might be very interested to learn about all the tax you owe. I imagine he might want to collect it in the form of beer. When you put it like that, I have got a few kegs I could send over. I won't lose out too much. They'd only spoil if I kept them longer, and I'd have to throw them away. Just remember, if you poison them, they'll hang you for it. Those soldiers would drink it up long before it has time to go off. And what's more, what with all that cabbage being eaten, it wouldn't occur to anyone the shits came courtesy of the beer. I'll have them loaded up right away and taken there. And give their lordships my regards. Tell them I'm sending my best beer as a gift. Why the devil shouldn't I get some goodwill out of this at least? Ой, зараз цим не займатимемося. Ці дебіли хочуть напасти на Тальмберг. Оці придурки, оці намахані 2 дружбани. Так. Але, мабуть, теж не зможуть, поки Тальмберг в облозі. Failed to get inside twice. God, How are things with... I wish it was all over and done with. Don't we all? Let's pray we finish it soon. I've never been in a siege, but I hear it can last weeks or even months. Good luck to you. Ось він. I brought you some meat. Stack it over here. That's the lot. Great. If we're really going to have to storm the walls, then at least it should be with full bellies. Oh, and here's something for your trouble. I've arranged some beer for you from the local tavern. You're a proper treasure, you are. I'm gonna put a word in about how well you look after us. Like your own kith and kin. The charcoal burners nearby have some stocks of pitch they'll let us have. That's handy. Sir Robard will be pleased. What little we had left was running out, and he was getting worried. Well, you can stop worrying. Good. I'll get someone to take care of it. Take care now. Ось такий я прекрасний панич. Так. Ну, з Фейфером треба поговорити, це ясно. А де цей, блін? Дівся. Проспався і пішов кудись. Ага. А, ось він тут ходить. Good health to you. How are the men holding up? They're a rabble. The out-of-towners are desperate to go home. And the locals, they've got nowhere else to go. So they're just generally complaining. Are they causing trouble? No trouble as such. It's true I've caught a few of them asleep on their watch. There's nothing a couple of lashes of the whip can't cure. Well, there might be a simpler solution. Whipping a man, simple enough. Just give one of them a beating, the others will remember. And when they forget, do it again. But then you'd have an injured soldier. It occurred to me a herbal potion might do the trick. I never heard of any wives' quackery helping troop morale. But Christ knows they could do with something to flush the booze out of them and keep their eyes open. See you later. Так. Говоримо з Фейфаром і на сьогодні... Greetings. Чи What на do you зараз need? усе. Можливо, я ще ввечері зайду. Sir Robard sent me to you. He said you have to build a trebuchet. Indeed. A trebuchet that can smash the walls of Tamburg. I, a mining engineer. What do I know of war machines? I'll never manage it on my own. Well, I'd like to help you, but how? I don't know anything about trebuchets either. Actually, there is a way you could help. Conrad Kieser came to Sasso recently. If you could get him to come here, it would save my skin. Conrad Kieser? Who's he?
He's a scholar who studied medicine, but he also designed siege engines. He even took part in the siege of Nicopolis, together with Sigismund. You're still an engineer, though. Couldn't you build it yourself? Are you serious? Do you know how complicated such a machine is? What forces are at work in the contraption? If we were lucky, it wouldn't fire at all. Far more likely it would smash itself to smithereens and kill lots of us instead of the enemy. He was with Sigismund. It's not so straightforward. They quarrelled after the battle, after Conrad blamed their defeat on Sigismund. I don't suppose he took that too well. Quite. That's what led to Conrad being banished from Prague and making a base at Bethlen Castle. Banished? Like a common criminal? He was a member of the court and a doctor and a master engineer, so nothing quite that bad befell him. I've even heard he has a whole host of wise men with him and they're writing some book together. What's he doing here in Sasau? They sent him over here to help with building the monastery. No doubt they had to pay handsomely to get him. And how am I supposed to get him here? Abduct him? Well, only if all else fails. We need his cooperation. Try having a word with him. By all accounts, he hates Sigismund. All right, I'll do what I can. Thank you, Henry. Maybe we will build that trebuchet after all. Take care. О, прекрасно. Якраз і зберіглося. Так. Сподіваюсь, що я ще ввечері зайду пограти. Наразі в мене все. Дякую, що були зі мною. На все добре. Бувайте.